Вітаю, в ефірі студія «Репортер», мене звуть Костянтин Гречанин. Сьогодні ми будемо говорити про колегію облдержадміністрації, на якій піднімалася ціла низка важливих питань. І у нас в студії Олег Муратов, заступник голови обласної державної адміністрації. Вітаю вас, Олег Михайлович. Вітаю вас і всіх телеглядачів. Дякую за запрошення. Які були питання в порядку денному? Так, я знаю, що і комунікація, і бюджет, і, власне, от, давайте від загального почнемо. До яких висновків от загальних ви прийшли за підсумками? Дійсно, ця колегія, вона чим була цікава, що, скажімо так, підбивалися підсумки за перший квартал. Вона якраз була перед всіма травневими святами, перед Великоднем. Так було задумано, щоб керівництво і керівники підрозділів, і керівники громад, вони могли за вихідні гарненько подумати, проаналізувати і зробити певні висновки. Питань було декілька. Перше питання – це було виконання бюджету Одеської області. В принципі, хочу сказати, що бюджет ми виконали на 104%. Десь приблизно 35 мільйонів ми додатково отримали за підсумками першого кварталу до того, що ми планували. І це непогано, це десь приблизно плюс 10% до аналогічного періоду минулого року. Зважаючи ще й на червону зону. Завдяки чому? Цілий низці факторів, мабуть, вже і тому, що, безумовно, і що піднявся трішечки рівень мінімальної заробітної плати, а до мінімальної заробітної плати багато що прив'язане. Мабуть, в першу чергу це. Десь по єдиному податку в нас перевиконання, десь по землі, хоча не так, як хотілося б. Тим не менше, за результатами колегії підготовлено відповідне розпорядження голови обласної державної адміністрації, таке досить суттєве, десь приблизно 3 сторінки практично, порядка 20 доручень. Прийнято рішення, що буде надана практична допомога з виїздом на місце Білгород-Дністровській громаді, Біляївській громаді і Кодимській громаді. Але це не єдині громади, які, в принципі, не виконали заплановану позицію. Якщо мені не змінює пам'ять, то з 91 територіальної громади порядка 27 не виконали планові надходження. І більш того, хочу сказати, що на сьогоднішній день вільний залишок на рахунках територіальних громад є нерозподілених коштів близько 600 мільйонів гривень. Їм є куди працювати. І більше того, я хочу сказати, вже після колегії практично ми ознайомилися з відповідним указом президента, який, до речі, теж був 30-го числа, який називається «Про подальші заходи стосовно децентралізації влади і фінансової децентралізації». І, до речі, там всі ці питання, які дуже багато з тих питань, які нами підіймалися, вони знайшли своє відображення. Просто ми йдемо паралельно і десь в ногу з часом. Це абсолютно нормальна історія. Наприклад, ще за місяць до того на сесії обласної ради було сесія обласної ради прийнята рішення деякі питання земельних відносин, ініціатором якого виступила фактично обласна державна адміністрація. А сьогодні ми відкриваємо указ президента і бачимо, що там ті ж самі завдання вже ставляться в виді указу президента. Це інвентаризація всіх земельних відносин, це і відображення в кадастрі всіх цих ситуацій. Чому? Чому це настільки? І подивитися треба, до речі, там написано, подивитися, наскільки із важливих моментів, наприклад, те, що вирішити в 3-місячний термін питання, наприклад, щоб фізичні особи, частина податку на доходів фізичних осіб йшла за місцем реєстрації. Чому це важливо? Тому що, наприклад, людина зареєстрована і фактично мешкає, скажімо так, в Ширяєво, а працює в Одесі. І сьогодні всі кошти місцевого бюджету йдуть за місцем реєстрації підприємства. Якщо підприємство зареєстровано в Одесі, значить ці кошти йдуть в Одесу. А людина, не дивлячись на те, що вона проживає там умовно в Ширяєво, там її діти ходять в школу, в поліклініку, туди не відраховується податок. І ми вважаємо, що це несправедливо. Тому що там вкладення певні громади в те, щоб людина ці послуги отримувала. Тому дуже багато було прийнято таких рішень. Крім того, керівника фінансового департаменту по цьому питанню доповідав і керівник Південного офісу Держаудитслужби, де було наголошено, було зроблено буквально 3 приклади на прикладах
того ж аудиту Білгород-Дністровська, Шабівської громади і Затоківської селищної ради ревізії, де по цим трьом об'єктам більше 100 мільйонів втрат і недоотриманих коштів до бюджету. Поставлена ціла низка завдань. Для чого нам це цікаво? Тому що ми розуміємо, що і буде фінансова спроможність громад. У нас сьогоднішній день можливості обласного бюджету не настільки великі. І буквально сьогодні на нараді голова обласної адміністрації сказав так. А ми вже, ну, нас, чесно кажучи, напрягає те, що ми десятками листів отримуємо кожен день. Дайте кошти, дайте кошти, дайте кошти. Сьогодні ми будемо дивитися, як кошти збирають і як коштами розпоряджаються місцеві громади. Якщо ви побачите, що розпоряджаються або неефективно, або є там певний саботаж, або навіть якась там корупційна складова, і ну, у вас є, наскільки розумію, тільки контролююча функція. Як ви будете впливати на ці громади? У нас є контролююча функція, у нас є обласний бюджет, через який ми допомагаємо місцевим громадам. Просто, ну, тобто, хто не буде заробляти, тому да, менше буде... Абсолютно так і буде. Тобто, допомагати треба тому, хто хоче. І той, хто шукає можливості, а не шукає причини. Тому що, наприклад, ми там слухаємо голову Біляївської громади. Людина досвідчена, багато років працює. При всій повазі до нього. Він розповідає, що от йому там навісили 20 села, і тому він в рамках цієї об'єднаної громади, в нього не вистачає фінансового ресурсу. Але, вибачте, ми йому даємо приклади таких же великих територіальних громад, які були в Балті, наприклад, ще в 16-му році сформовані, Великі Михайлівці і інші. Тому, знаєте, я ще раз повертаюсь до цього меседжу, що той, хто хоче, той шукає можливості, а той, хто не хоче, той шукає причини. Ще одне питання, яке підіймали, що треба терміново провести оновлену нормативну грошову оцінку землі, особливо в таких містах, як Ізмаїл, як Білгород, як Арциз, як багато інших міст, де нормативна грошова оцінка не проводилася по 9-10 років. Хоча по закону кожні 5-7 років вона повинна проводитись. Зараз ми їх трішечки підіжмемо. Крім того, для того, щоб збільшити надходження і для соціальної справедливості, ми на наступному тижні проведемо зустріч, виберемо близько 30 платників податків найбільших за сумами, які сплачують заробітну плату на рівні мінімальної або нижче мінімальної. У нас, за даними Пенсійного фонду, на сьогоднішній день приблизно 50 тисяч людей отримують заробітну плату нижче мінімальної. Я розумію, що там є моменти, що розповідають, що вони працюють 2 години в тиждень чи 2 години в день, але це ж нереально, ми ж розуміємо. Все, що не добирається, людині доплачують за рахунок тіньових коштів. Все. Нам ці кошти повернути в бюджет, якщо ми подивилися за нашими розрахунками, якщо б ми підняли в цьому році зарплату до мінімальної, до середньої, вірніше, а ми сьогодні десь по різним галузям стаємо десь на 1500 гривень, десь на 2, десь навіть і на 3, як в той торгівлі ж, чи в сільському господарстві, то ми б додатково отримали в бюджети всіх рівнів за песимістичними оцінками десь 1200 мільярдів, за реалістичними десь 1,6, а за оптимістичними до 2 мільярдів гривень. А це практично ще один бюджет розвитку області і всіх територіальних громад. І тоді не буде питання виникати, де взяти гроші. Тоді можна буде і не брати кредити для того, щоб будувати дороги чи ремонтувати капітально дороги місцевого значення. Можна буде за рахунок власних коштів цього робити. Можна буде будувати, там, умовно кажучи, 5 шкіл і 10 дитячих садків кожен рік. Навіть без коштів державного бюджету. Ну, така позиція. Перше таке питання глобальне, яке розглядалося. Ще одне важливе питання, яке розглядалося, я знаю, це підсумки роботи ваших департаментів, структурних підрозділів, як за 2020 рік, так і, власне, прийом людей, вихід із карантину зараз, чи от всі виконали поставлені перед ними завдання. І ще тут таке відразу питання, от я пам'ятаю часи Михайло Саакашвілі, коли він вже пішов з посади, прийшов Максим Степанов. Саакашвілі казав, що облдержадміністрація – це взагалі такий важливий орган. Від приходу від уходу Саакашвілі до приходу Степанова десь практично півроку було, так відверто. Я ж пам'ятаю ці речі, тому що я той час якраз отримав погодження на голову Південного офісу Держаудитслужби. Дуже складно було знайти деяких наших
тодішніх керівників на робочому місці. Але це так. Так питання в чому? Да, штат скоротили, і там деякі люди були дуже сумнівні. От, і коли Максим Степанов прийшов, він каже, що я взагалі не розумію, що робити зараз з цією структурою, вона повністю дезорганізована і потрібно будувати наново. Це правда. От, і я до чого веду? В якому, власне, ваша команда отримала стані структури облдержадміністрації після Максима Куцого? Зрозуміло. Відверто кажучи, дуже не люблю критикувати попередників, але я за ними дуже уважно спостерігав. І, в принципі, на жаль, в 20-му році практично з ними не спілкувався. Ну, не було в них бажання поспілкуватися зі мною тоді. Хоча багато ж було ідей, багато було питань. Дуже багато було питань і дуже багато кримінальних проваджень відкрито. І зараз по всім тим часам вони розслідуються, кримінальні провадження. Є вже повідомлення про підозру, але я не про це. Ну, відверто кажучи, ну, можливо, в трошки кращому стані ми отримали, ніж... пан Степанов отримав після Саакашвілі. Тому що паном Степанов... Гіршому важко було. Дивіться, пан Степанов багато чого зробив. Я ж теж спілкувався, був членом колегії. Багато чого було зроблено, але потім знову ж зміна влади. Прийшли люди, я не хочу нічого казати, знаєте, нічого, ні поганого, нічого. Ми прийшли сюди для того, щоб зробити нормальний функціонуючий орган. І я впевнений, що в багатьох питаннях нам це вже вдалося, не дивлячись на те, що ми прийшли в дуже складну ситуацію, тому що адміністративно-територіальна реформа, практично через місяць після виборів, де була організована 91 територіальна громада, із них... більше 60 вперше взагалі. Вони не розуміли навіть, як бюджет, з чого він робиться, передавати майно, кошти і так далі, і так далі. Але ж ми працювали і працюємо в цьому, і в робочому режимі кожен день спілкуємося. Далі, змінилися райони, районні державні адміністрації ліквідовані, ну, в стадії ліквідації, в принципі, вже в значній мірі ліквідовані. З 26 зробили 7, вперше зробили Одеську районну державну адміністрацію, чого взагалі ніколи не було таких адміністрацій, як Одеська районна, по всій Україні 7. Це там, де в тих обласних центрах, де не було районів. Наприклад, якщо ми беремо Миколаїв, то в Миколаївській області був Миколаївський район. Абсолютно нормально. Ці, ну, скажімо так, всі пригороди, ну, передмістя Миколаєва, це був Миколаївський район. В Одесі такого не було. В інших, більшій половині обласних центрів були такі райони. Я ж кажу, 7 чи 8 таких районів, де не, які з нуля взагалі. Взагалі. Немає на сьогоднішній день районні ради, які не розуміють свої повноваження, які повністю не розпоряджаються бюджетами, тому так що них фактично копійчані їх і немає. Бюджети, це залишки, які з минулих років. Вважаємо, що треба все це трішечки по-іншому. Але ми сьогодні бачимо ті укази президента, які виходять, вони в правильному руслі йдуть. І, як я вже про них сказав, наприклад, нам доручено зараз разом з Мінтерриторії повністю проаналізувати всі рішення, там, містобудівні, архітектурні, які були видані районними державними адміністраціями, на їх відповідність чинному законодавству. Ну, це ми і так це робимо, там дещо скасували, дещо там десяток лежить на скасування, там, де районні державні адміністрації, чесно кажучи, особливо в останній там місяць свого функціонування вони видавали розпорядження такі, що іноді на вуха не натягнеш. Є такі питання. І будемо вирішувати. Далі, на колегії підіймалося важливе питання по заборгованості по заробітній платі. На жаль, ситуація складна. Складна, в першу чергу, за рахунок державних підприємств. Було дане чітке доручення найближчий місяць погасити всі борги комунальних підприємств, їх десь там близько 5-6 мільйонів, і щоб більше про це не згадували взагалі ніколи, про борги комунальних підприємств. І це розумно, тому що комунальними підприємствами, власниками є ну, ради, обласна, районні, тергромади. І як ми можемо від приватників вимагати погашення заборгованості по заробітній платі, коли ми з собою ладу навести не можемо. Тому позиція жесточайша. З державними підприємствами сьогодні теж домовилися, після свят вийшли, розділили все. Кожен заступник по своїй частині бере відповідні державні підприємства, починає з ними опрацьовувати. Починає опрацьовувати з міністерствами, тому що державні підприємства, у нас найбільші боржники – це транспорт і сільське господарство. На жаль, це якраз тим, чим я, в принципі, і займаюся. Тому що, але по Рінійському порту нам вдалося там
закрити приблизно відсотків 25 заборгованості. Далі, по сільгоспідприємствам багато в чому, безумовно, негатив відбувся на фоні минулорічної посухи. Ніколи такого не було, щоб приватні сільгоспники мали заборгованість по заробітній платі. Розбираємося з кожним окремо. Вже почали розбиратися, я сказав, що там кожен місяць ми динаміку відсотків 20 позитивну, як мінімум, покажемо. Трошки складніше з підприємствами Національної академії наук. Там складніше, тому що вони доведені були до ручки. І на сьогоднішній день, в принципі, дуже складно. Їх треба виставляти в банкрутство і йти через процедуру банкрутства. Це довготривала процедура, але я іншого варіанту не бачу. І там, розумієте, є низка обмежень. Дещо не можна, там то те продавати не можна, там з землею є певні питання і треба оформляти. Ну, таке. І ще одне важливе питання, про яке, мабуть, ви і говорили, але трошки іншими словами, це я особисто доповідав цього питання, це співпраця з іншими територіальними підрозділами. Ну, це, ну так, так. Я просто більш широко поставив це питання. Податкова, митниця, ДСНС, Держпродспоживслужба, Фонд держмайна, антимонопольний, ну і так далі, і так далі. Ми провели такий експеримент. Десь в середині лютого розіслали листи на 23 органи міністерства і так далі, відомства. Задали три простих питання. Хлопці, як ви спрацювали в минулому році, в 20-му, і дайте нам, де Одеса знаходиться поміж інших областей, дайте нам проблемні питання і дайте нам пріоритети на 21-й рік. І ми провели дуже складну, велику роботу, проаналізували всі їх відповіді. Там дві структури відповідь не надіслали, але вже на вихідні керівники цих структур особисто подзвонили губернатору, вибачилися, сказали, що проводять службове розслідування, що вони готові всіляко співпрацювати. Тобто пішов зворотній зв'язок. І по тим структурам, які не дуже якісно відпрацювали, ми вже відчуваємо, що цю інформацію вже знають в Києві. Сьогодні, ну, на днях голова обладміністрації дав мені доручення підготувати відповідну таку довідку. І за його підписом ми надішлемо на Кабінет міністрів, щоб Кабінет міністрів бачив, як працюють. Якщо брати, як спрацювали території, територіальні підрозділи серед, скажімо так, показників по Україні, то десь третина тільки відомств проводить так зване внутрішнє рейтингування. Ну, чесно кажучи, дуже приємно, що за підсумками 2020 року в першій трійці опинився саме Південний офіс Держаудитслужби, який я очолював практично до 29 грудня 2020 року. Непогані показники мають ДСНС, непогані показники по деяким позиціям має Фонд державного майна, але ми бачимо, що багато цим структур цим не опікується. І ми зараз якраз і підемо з пропозиціями, щоб вони цим опікувалися. Можливо, навіть хай Кабмін придумає якийсь узагальнений рейтинг. Далі, важливе питання, що у нас з 23 структур, з 24 третина виконуючі обов'язки. І це постійно. Наприклад, там ми проаналізували рік і 4 місяці, ми побачили там 6 керівників митниці, 6 керівників Держгеокадастру. Навіть не порахували, скільки керівників ДАБІ в Одеській області. І як результат, ну, ще дає пару структур. Якраз, як, на жаль, це, ну, це абсолютно об'єктивний результат. Саме на ці структури більше всього скаржиться як громадяни, так і бізнес. Така ситуація. Будемо виправляти. З колегою, в принципі, зрозуміло, в нас дуже мало часу залишається, але хочу почути вашу думку ще з приводу одного питання. Я розумію, що юридичний напрямок глобально – це, ну, не зовсім ви є куратором облдержадміністрації, але менше з тим – скорочення кількості судів. Що ви думаєте? Цікаве питання. Спілкувалися вже з цього питання із громадськістю. Ну, по-перше, я теж людина, яка має вищу юридичну освіту і закінчував Національну юридичну академію. Повірте, ну, ви все-таки більше економікою, я так розумію, займаються в межах своїх повноважень. З моєї точки зору, з позиціонування, сьогодні ж позиція наступна. Не йдеться про фізичне скорочення кількості суддів, а йдеться про скорочення суб'єктів, а саме суддів.
Є позиція така в обласній державній адміністрації, голови, ми її підтримуємо, бо це логічна позиція, що за великим рахунком кількість судів повинна відповідати кількості районів. Але враховуючи, що Одеса – це місто-мільйонник, і сам Одеський район – це практично 1 300 000, то зрозуміло, що один суд, одна юрособа – це замало. А по всім іншим районам кількість судів повинна відповідати кількості районів. Якщо це Подільський район, значить в Подільському районі повинен бути один суд. Чому так? Але це не значить, що це повинно бути одне приміщення. І в Кодимі, і в Любашівці, і в Окнах, і в Балті залишаться приміщення, і в них будуть працювати люди, будуть працювати судді. Тому що доступ людей до послуг, а суд – це теж послуга, повинен не погіршуватися. Не дивлячись на те, що, наприклад, якщо ми беремо адміністративне чи господарське судочинство, то воно на сьогоднішній день, особливо в епоху пандемії, я бачите, вже прям епоха це називає, воно перейшло в формат дистанційний і абсолютно адекватно регулюється. Плюс ви знаєте, що є спрощене судове виробництво зараз по багатьом питанням, і воно далі рухається. Якщо ми беремо звичайні суди загальної інстанції, то ми розуміємо, що там громадянин безумовно повинен мати доступ. І він і буде мати цей доступ. Просто юридично це буде одна особа. Десь трішечки скоротиться адміністративний апарат. І, мабуть, це непогано. Саме адміністративний апарат. Тобто скоротиться кількість установ, а кількість суддів, так, і кількість приміщень, які там займаються суди, вони можуть бути в різних там населених пунктах району, правильно? В колишніх районних центрах, які є зараз центрами територіальних громад, особливо великих територіальних громад. Така позиція, це абсолютно нормально. Слухайте, колись в Одесі було 8 районів, так? І було 8 судів першої інстанції, звичайних, загальної юрисдикції. Зараз 4. І до чого це ще ведеться? Дивіться, це ж воно ведеться не просто так, а ми розуміємо, що прокуратура, наприклад, має там Березівський район, одна прокуратура. Тобто прокуратурі теж іде позиція, за великим рахунком, що одна прокуратура на один район. Знову ж таки, в Одеському районі це не зовсім так, тому що він дуже значний, а в інших, в основному, так. Це розумно. І так іде скрізь. Так іде і по Нацполіції, так іде й по іншим структурам. Власне, щоб підсудність, вона відповідала територіальній підслідності. Дивіться, якщо керівник прокуратури сидить в Подільську, наприклад, або в Березівці, то і суд, там є ж ціла низка нюансів юридичного характеру. Тому, я зрозумів, щоб не перетиналися підсудності. Слухайте, ми розумні люди, ми живемо тут, і ми досить активно реагуємо. Якщо ми бачимо, що десь щось не так, ми дуже швиденько рихтуємо всі ці речі. А причому, що це ж не обласна адміністрація вирішує. Обласна адміністрація може подати певні пропозиції. Але розумні пропозиції. Ми навіть сьогодні автомобільну мережу ми міняємо, тому що з'явилися нові райони. Наприклад, раніше... для чого мешканцю Арцизу чи Тарутино треба було їхати в Болград? Це були якісь там унікальні випадки, наприклад. А сьогодні йому потрібно їхати в Болград, тому що там все-таки знаходиться центр району. І хоч більшість послуг він може отримати на місці, можливо, він хоче послухати, про що будуть говорити депутати районної ради на засіданні. Можливо, якісь інші питання. Тому і ми вже сьогодні мережу автобусних маршрутів під це теж підлаштовуємо. Це абсолютно нормальна, логічна історія. Це, в принципі, в подальшому повноваження будуть районних державних адміністрацій. Ми сьогодні з нетерпінням очікуємо, коли все-таки буде прийнятий новий закон про місцеві державні адміністрації і які функції будуть покладені. Тому що ми сьогодні живемо по закону, який був прийнятий, в основному, там, в 99-му році, в 2003-му році. Ми живемо по цим законам. Та ж сама ситуація із земельним законодавством. Ви знаєте, що нещодавно був прийнятий закон, там умовний 2194, який дає старт земельній реформі, але там дуже багато питань. Подивимося, як вони будуть реалізовувати. В будь-якому випадку найгірше, що є, це невизначеність. Тому навіть якщо йти і робити помилки, це набагато краще, ніж просто сидіти і чогось чекати. Якось так. Згоден з вами повністю. Я дякую, що роз'яснили нам, я думаю, телеглядачам в першу чергу деякі складні питання і що знайшли час і прийшли до нас. Завжди до ваших послуг.
Дякую. Добре, обов'язково ще покличемо. Це була студія «Репортер». У нас в гостях був Олег Муратов, заступник голови Одеської обласної державної адміністрації. Студію провів Костянтин Гречаний. Залишайтеся з «Репортером».